найближчими днями вдасться досягти повного припинення вогню на Донбасі. Такі сподівання висловив Петро Порошенко у своєму зверненні до українців. Президент наголосив, за останній місяць вдалося зробити чимало. Зупинили наступ ворога, причому не лише бойовиків, а й регулярної російської армії. Суттєво знизилася кількість жертв серед наших військових. Звільнили з полону майже 1500 людей. Вдалося частково провести ротацію та укріпити позиції сил АТО. Звільнені міста повернулися до нормального життя. Крім того, президент повідомив, вже цього тижня у Мілані зустрінеться із Путіним. Переговори будуть нелегкими, втім Порошенко до них готовий. Ми розраховуємо вже найближчими днями добитися таки повного припинення вогню. Ми поновимо суверенітет над кожним квадратним метром. Але для цього потрібен час. І якщо ми доб'ємося повного припинення вогню, виведення російських військ та техніки, встановлення нашого контролю за кордоном, то нарешті відкриється шлях до політичного врегулювання. Вже сьогодні президент Порошенко має внести до парламенту кандидатуру нового очільника Міністерства оборони. Напередодні глава держави задовольнив рапорт про відставку Валерія Гелетея. Порошенко сподівається, 14 жовтня парламент без зволікань проголосує за нового главу оборонного відомства. Також президент підкреслив, нині докладають максимальних зусиль для технічного оснащення армії та забезпечення війська на зиму.